Господь, за душу спочилого новопреставного воїна Сергія, який віддав життя за Україну. Із померлим 41-річним військовослужбовцем 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» Сергієм Рудиком попрощались у Хмельницькому свято-георгійському храмі. Виразити співчуття рідним прийшли родичі, друзі та побратими. Серед них – військовослужбовець із позивним ТСН. Я хочу подякувати батькам за такого сина, з яким я мав нагоду зустрічатись. Виробничі нашу державу на Запоріжжі. Діти мають пишатися таким батьком. Такі люди будуть жити в нашій пам'яті довго. Герої не вмирають. Герої будуть вічно з нами. Військовослужбовець з позивним ТСН пригадує Сергія Рудика як надійного друга. Каже, чоловік помер внаслідок гострої серцевої недостатності. Ніхто не очікував, тому що ніколи від нього не жалоб, не скарг, не умови, ні на що від нього не було. Можливо, якщо було б по-іншому, ми постарались б його викинути, але це життя. У Сергія Рудика залишились батьки, дружина та двоє дітей. Поховали військового на Алеї Слави, що на Раківському кладовищі. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.